Вітаємо! Ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Розпочати хочемо з короткого огляду новин з Запорєбрика. На Росії презентували нове локалізоване авто – «Ладу Гранта». У випуску новин на НТВ за 9 червня ведучий на повному серйозі розповідав, що новий флагман російського автопрому не має подушок безпеки та антиблокувальних гальм. Крім того, нові москальські машини будуть відповідати екологічному стандарту Євро-2, введеному у далекому 1995 році, хоча зараз весь цивілізований світ вже переходить на Євро-6. Серед інших ноу-хау – руль у нового авто буде від «Лади Каліни», яку вже навіть не випускають. Спочатку ми навіть подумали, що вирізку з новин, яку вже 2 дні поширюють у соцмережах, це фейк, і ведучий насправді не міг версти таке про нове авто. Бо ж, здається, навіть найдурнішому зрозуміло, що нове локалізоване російське авто – це лайно, на якому тупо небезпечно їздити. Але ніт, випуск новин справжній, таке реально крутили на російському ТБ. Що ж, не дарма росіяни – це результат великого і дуже успішного експерименту з масового зомбування населення. Якщо таке схавали, то, звісно ж, і у решту пропаганди віритимуть. На щастя, українці не довіряють фейковим новинам та ще більш ретельно перевіряють інформацію в умовах війни. Щодо інших новин з Російської Федерації, то поставки товарів із США до Росії впали до рекордного за 20 років мінімуму. А російські виробники кави і чаю через санкції очікують проблеми із поставками сировини. Про це повідомили в «Економічній правді». Російському Центробанку вкотре доводиться визнавати, що санкції – не безболісна штука для Росії. Голова Центробанку Росії Ельвіра Набіуліна заявила, що зовнішні умови, у тому числі нафтове ембарго, несуть комплекс ризиків для російської економіки. А от для України щонадень то нова допомога від партнерів. Техніка, фінанси, підтримка біженців. Наші друзі з-за кордону не втомлюються нас підтримувати. Наприклад, сьогодні в Україну доставили подаровані Чехією понтонні мости. Сьогодні також повідомили, що Фінляндія та Чорногорія нададуть нові пакети військової допомоги Україні, а європейські партнери передали Нацполіції понад 1000 жилетів-плитоносок. Днем раніше Євросоюз повідомив, що виділить 20 мільйонів євро на фінансування українських стартапів та ще 205 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Президент Польщі Анджей Дуда вчора розпочав турне країнами Південної Європи, щоб переконати їх підтримати надання статусу кандидата на членство в Євросоюзі для України. Він нагадав, що його країна передала Україні понад 240 танків і 100 одиниць бронетехніки, і також розкритикував Шольца і Макрона за розмови з Путіним. За його словами, з Гітлером ніхто не розмовляв. А Латвія продовжила до кінця року заходи підтримки українських біженців. Тим часом США та Великобританія розробили план навчання українських військових на західних реактивних системах залпового вогню. А медики нашої швидкої отримають від британців мобільний додаток для допомоги постраждалим. Також у США надали Україні пряму допомогу в розмірі 1 мільярда доларів на підтримку економіки країни. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. І це ще не все. Новенька зброя від партнерів вже в роботі на полі бою. Протикорабельні комплекси «Гарпун» вже посилили берегову оборону України, а самохідні артилерійські установки «Краб» польського виробництва вже готові до виконання бойових завдань на фронті. Зарубіжний бізнес також підтримує Україну. Binance запускає благодійну NFT-колекцію. Аукціон розпочнеться 16 червня о 13:00 на Binance NFT. Зібрані кошти направлять на закупівлю 103 машин швидкої допомоги для українців. Щодо інших новин IT-сектору, то у закарпатський IT-кластер вступили вже близько 50 компаній із 100 ФОПів. Кількість IT-вців в області збільшилася з 2 тисяч до 30 тисяч. А компанія Starlink Ukraine отримала ліцензію оператора. Представництво компанії SpaceX вже скоро почне активну роботу в Україні. Тим часом і український бізнес стає на ноги і відновлюється. Київська область у трійці бізнес-привабливих територій України. Близько 90% підприємств регіону вже відновили свою роботу, хоча й не на повну потужність.
потужність. Кількість вакансій в Україні за останній місяць зросла на 50%, і лише за тиждень їх стало більше ще на 10%. А дефіциту медичних препаратів в Україні немає. Про це сказав на брифінгу голова ради директорів фармкомпанії «Дарніца Груп» Дмитро Шимків. Ба більше, 15 червня Україна розпочинає експорт електроенергії в ЄС і зароблятиме на цьому більше, ніж на транзиті газу. Такі справи, тож тримаємося, віримо у всі сили оборони України та бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємося!